Ваша величність? З самого ранку. Турбувати царя. Та як ти смієш? Ваша величність, дозвольте мені вас трошки пригостити. А ти вмієш знайти підхід до собаки. Прощаю тебе, дволапий. У нас ведучий, також співведучий програми, наступає вже на п'яте. Звати його Сімба. А, і він пес. Так, він пес. Ми пропонуємо вам подивитися такий невеличкий фільм. Ми його змонтували, але немає для нього озвучки. А треба озвучити Сімбу. Що ж ти за мною делаєш? Ну що ж ти за... Так. Ти що? Слышишь, обалдел, что ли? Да иди ты в баню. Ну ничего, я тебе потом покажу. Скотина ты все-таки, а человеком себя называешь. Нет у тебя ни ума, ни сердца. Иди ты в баню. Да. Слухай, у мене там є смачна заначка. Давай, поки всі будуть дивитися сюжет Сімака, а ми з тобою сходимо за смачненьким. Ходімо. Сімбо. Ти як до царя звертаєшся? І взагалі, ти чиїх будеш? В якому сенсі чиїх будеш? Чий холоп, питаю. Сімбо, що це ти все холоп да холоп? Як ти до мене звертаєшся? Саня, це він з ролі. Не переймайся. Уяви, Сімака, що ти наберися в кілограм. Поруч з тебе гарна білявка. Мені подобається хід твоїх думок. Сімака, невже ти закохався? Я хлопець вільний, чому б ні? Хочу бути схожим на цього хлопця. Щоб всі дівчата закохувались і режисери запрошували в кіно. Ага. І більше не хочу бути зіркою. Рятуйте! А ще кажуть, зіркам потрібна гарна пам'ять. Я от закопав нещодавно заначку і забув куди. А ви пам'ятаєте, про що мріяли, наприклад, 10 років тому? Ой, Сімба, все пам'ятаю. Кому, як не тобі, знати, що є такий вислів «життя собаче». Я на сьомому небі від щастя і хочу побажати всім собачого життя. Я звізда, як тяжело бути звіздою.